Глядачі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Популярна за радянських часів співачка Ольга Раєцька заявила, що виступати до Росії не поїде. Якось сама Алла Пугачова запрошувала Раєцьку до свого театру, але співачка відмовилася. Тоді вона вже мала сім'ю. На той час її група вже об'їздила всю Росію з гастролями, давала концерти в Україні та Грузії, де користувалася неймовірною популярністю. Тепер співачка заявила, що виступати для росіян вона не хоче і краще з'їздить ще раз до Грузії чи України. Ольга народилася у Литві і до 2 років жила у Клайпеді. Потім разом з матір'ю переїхала в Латвію, де живе у невеличкому місті і співає у шкільних хорах. З 1976-го у 15-річному віці Ольга починає робити кар'єру у відомих латвійських рок-поп-гуртах. Зокрема, співає у гурті «Лач Плесіс» і згодом переходить до гурту «Вітамін». Ці групи включають в себе плеяду молодих людей, які згодом стали відомими латвійськими поп-музикантами – Айгарс Кресла, Айгарс Граверс та Раймондс Макац. З 1980 по 1986 на запрошення Бориса Резника співає у гурті «Еоліка», де тоді був зоряний вокальний квартет. 1985-го вийшов у світ перший вініл «Еоліка». Раєцька здійснює великий тур по країнах СРСР та Варшавському блоку. Це був пік успіху. 1986-го Раєцька стала вокалісткою гурту «Трайда Росе» Іманса Кальнінша, де в дуеті з Угі Розі також завойовує широку аудиторію. 1987-й брала участь у конкурсі молодих співаків «Юрмала-87», завоювавши 2-е місце та приз симпатії глядачів. У 1990-х бере участь у великій кількості фестивалів за межами Латвії – від Сапота до екзотичних азійських країн. Пише низку сольних балад, які стають класичними у латвійській співочій культурі, зокрема «Апвій Рокас». З 1995-го вона організовує яскраві музичні заходи «Ольга Дісенітес», де тестуються молоді співаки і танцюристи. Постійно бере участь у музичних телепроектах. Схожу позицію в свій час висловила і Лайма, а Ольга, наскільки нам відомо, підтримує ту ж позицію. Адже саме латвійська і російська співачка й актриса Лайма Вайкуле, перша з литовців, сказала під час прес-конференції перед виступом в Одесі, що не має наміру їздити з гастролями в анексований Крим. «Ні, нам заборонено, нам, європейцям, я туди не поїду, який би гонорар мені не пропонували», – зазначила вона. Коментуючи внесення російських діячів культури до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України, Вайкуле заявила, що артистів, як і дітей, не можна чіпати. «Я постійно кажу, що артисти – це діти. Діти можуть казно що утнути. І артисти теж. Вони настільки далекі від усього реального. І не можна чіпати дітей та артистів. Вони неадекватно все сприймають. І цих дітей у якісь списки? Ну куди? Якщо вони і потрапили кудись, то тому що не розуміють, що відбувається». До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.